Іноді справедливість перемагає. 11-й канал у п'ятницю розповідав про газовий колапс 4 сіл у Магдалинівському районі. Більше 3,5 тисяч жителів раптово відрізали від блакитного палива та тепла. У населених пунктах не працювали школи, дитсадки, майже повністю була паралізована робота тамтешньої лікарні. Люди декілька днів просто замерзали у своїх власних оселях, де температура повітря була як на вулиці, і не могли навіть приготувати їжу. Блакитне паливо жителям відключили не через борги, то були просто бізнес-розборки газових компаній. Сьогодні стало відомо, що після приїзду журналістів газ потроху почали підключати. Дали команду пустити газ. Утром вже виїхали спеціалісти всі, тому що як перекриті були стояки у усіх селах, то повідкривали, і утром вже кого з утра, кого в обід вже був газ. А на всіх об'єктах, у всіх підприємствах, домах вже до обіду вже був газ. У Дніпропетровській ГАЗі повідомили, що на сьогодні проблема жителів Магдалинівського району вирішена лише тимчасово. Найближчі 10 днів паливо надходитиме за старим маршрутом. За цей час підприємство прокладе альтернативний газопровід. Після 25 числа ми, мабуть, переключимося на цю схему, і до кінця отопительного сезону потребителі будуть отримувати газ іменно по цій временній схемі. В дальнейшем необхідно рішати вопрос окончательно, либо це буде газоснабження із істочника ГРС Юрівка, либо необхідно будівництво альтернативного газопроводу постійного.